Вітаю вас, друзі! Ви на YouTube-каналі «Все для кльову». Знову ми з вами на риболовлі. І знаходимося локально, напроти 43-го кілометра, але ж не переїжджали моста в маяках. Сьогодні чудовий настрій, гарна погода, сонця немає, але настрій дуже бойовий такий, знаєте. Сьогодні у нас в гостях підписник каналу «Все для кльову», правильно? Ти ж підписник каналу? Андрій. Він головний інженер волонтерської групи Конструкторського бюро «Технарі». Все сразу. Ну, все разом. Протягом відео ми обов'язково спитаємо його, чим він займається. Але зараз більше про риболовлю. Андрій, скажи, який ти рибак? Я діяльний. Мені не можна сидіти, я не можу сидіти. От вся ця мирна риба, мені скучно. Тобто ти більше по хижаку? Хижак. Да. Хижак і морська риболовля. Да, морська, так. Да. Ну, вже сезон закінчився, тільки бички. Все? Ну, ми ж не поїдемо на риболовлю на морську? На камбалу, ну це дуже скучно. Ну, вам понравиться. Да? А сарган? А сарган, все, уплив. Ну, все? Можна поймати одного. Добре. Але ж сьогодні я планую ловити карпа, ліща, карася. Ні, карася вже, мабуть, ні. Ну хоча б ліща поймати. Я хочу ліща. Дайте мені ліща. Дайте мені ліща. Мені нужен судак, щука. Ну, якщо вже окунь вже відкусив хвостик. Тобто ти вже спробував і щось вийшло. Ну, як вийшло? У нього вийшло. У нього вийшло. Добре. Я зварив сьогодні горох. В мене є прикормка. Я змішав горох з прикормкою. Поводок буде близько 50 см. Гачок. Як завжди, маленький. От. Ну і спробуємо сьогодні що ловити на макушатник. Тобто подивимось взагалі, що кліє. І обов'язково закину на карпа з 4 горошинами. От той варіант, я от дуже хочу спіймати, да, з таким, хотів сказати, лицом. Да. Улыбкой. Да. Посмішкою. Посмішкою. Ну, хорошо. Добре, хай буде так. Заварюйте каву, чай. Сідайте біля вашого екрану і дивіться нашу риболовлю. Буде дуже-дуже все гарно, як завжди. Поїхали. Друзі, течія дуже сильна, кормушка потап не витримує, тобто уходить. Треба робити, вона 100-грамова? Так, да, 100-грамова. Треба, напевно, що ставити більше, грам 120-125, і брати кормушку трохи менше, щоб менше, зменшити парус. Так, Андрій щось хімічить. Ну, стандартно отводной. Ну, вдруг какая щука будет где-то плавать. Покажи еще раз. Ну, вот отводной. Ага. Мало крючок, того, что такое ржавый крючок у тебя? Это не ржавый, это красивый. А. Основная идея в том, что когда мы ловим щуку, я чуть-чуть раздвигаю офсетный крючок. Он на самом деле вот в оригинале такой, я его чуть-чуть раздвигаю так. Просто потому, что у щуки плоская пасть. Ага. І вона може не засечься, а для судака це как бы не нужно. Що це, що у тебе за спінінг такий? Це лайтик, це агера до 20 грам, 2,6 метра. Очень легенька, прикольна. Ага. Вот. До речі, він є на сайті kleovo.com.ua. Якщо що. А катушка? Катушка – это добыча с AliExpress. Это... Все понятно. Нет. Это Sustain. Sustain. Очень хороший, немножко проапгрейджений, ручки, добре, подшипники, всякое такое. Скажи, будь ласка, поводець у тебя з чого? Який він... Это только флюр. Только флюр. Никаких других вариантов я не поддерживаю. Ну, разумел. Тобто, получается, просто отводной поводок, по да, сути. Да. Это сейчас очень тонкий шнур, здесь сейчас 0,6, это зрозуміло. Ну, и... на дальний заброс. И сколько вага? 20 грамм? 20 грамм – это предельный тест по пруту. Ага. Тут все хорошо. Не, ну она очень легенькая, то есть, скажем так, вот этот шнурок отлично справлялся с 1,5-килограммовыми жерехами просто... На раз. Все, друзі, значить, сьогодні у нас обов'язково буде. Жереха вот на такій воді я не вірю. Вірь! А ну, надо раз... хоча б кидати. Я ж ще ні разу не кинув. Давай, добро. В нього. Так, єсть.
Нарешті тут. Ох ти, який хорош. Гусеныш. Друзі, то ж, я думаю, що це таке? А воно, оказується, на макушатні. Нарешті. Я якраз за цим і приїхав. Спіймати такого ліща. Ах, пахне так, що. То що треба. Я дуже-дуже задоволений, друзі. І дивіться, на волос з двома горошинами. Тобто у нього така пасть велика. От він. Дивіться. Так. Ну що, ще разочок. Отакий варіант. Крючок, до речі, все для кльову. Також є на kleovo.com.ua. Така плотва на чорного черв'я. Ми з тобою сьогодні не приїхали, але ж все одно я тебе заберу. Як смаколик під футбольчик. Стекляшка, говорю, ну все-таки. Ну вот он. Вот он. Вот он. Подожди, стой. Вот он. О. Вот он. Тай, все, что глаза. Что ж ты крутится? Вот. Ну он, да, он такой. Вот такой. Повис. Ну расскажи, как это было? Ничего, начал менять приманки. Думаю, надо что-то хитрить. Так. Ну вот. И вспомнил, что бывает такая штука, что надо ставить потяжелее груз, явно тяжелее, чем надо, и, соответственно, ловить его на облачко мути. Маленькая рыбка, тяжелый груз, очень тонкая резка, не соответствующая. Ну, разве что вот этому соответствующая. Ну, в общем, вот он. Да, и какие все-таки груз? Ну, сейчас 22. Это я превышаю тест удилища. Ага. И тут есть тонкость. Так. Ай-ай-ай. Какая тонкость? Груз, вес. Это обычная чебурашка. И крючок висит на застежечке. Это дает дополнительную свободу. Получается, когда груз падает, образуется облачко мути. И судаки такие: о, муть, интересно. А там рыбка такая, оп-оп-оп. Ага. И на маленькой паузе он взял. Ну, чудово. Ну. Супер. Як каже Андрій, в творчому безпорядку такому, у нас сніданок. Риба не клює. Заброшено у нас карпове з чотирма горошинами, два макушатника, ну і фідер мой. Ну і Андрій продовжує. Да. Ловити хижака. Ну, а зараз сніданок. Що у нас сьогодні на сніданок? Сирнички, да? Сирнички. Це жінка зробила? Да. Это, ну, українська класика, все. Угу. Огірок, сирок, котлетки. Сало. Сало, яйця. Все, як ми любимо. Да? Да. Тож, що, наливаємо чай? Да. Ну, ми... Угу. Единственное, що ми не взяли, это... До речі, дивіться, хлопці, яка в мене є кружка. Херсонська зенітна ракетна бригада, 208-го. Така подарочний такий варіант. В 16-му році був. Це мені презентував командир бригади колись. Колись я також був командиром бригади 160-й. От. І ця кружка сьогодні для Андрія. Спасибо. До речі, скажіть, ви ж допомагаєте протиповітряній обороні в першу чергу, напевно. Ну, у нас три части всегда вне очереди. Это, собственно, 208-я Херсонская зенитная, 160-я Одесская и 14-я радиотехническая. Угу. Ну и как бы наши большие друзья — это полк связи повитренных сил. Угу. Собственно, все, кто охраняют небо у нас на Большой Одессе от Вилково до, собственно, Херсона. Расскажите, будь ласка, чим ви займаєтеся? Ой, ну ми з перших днів війни зайнялись допомогою протиповітряної оборони, тому що розуміли, що це одне з головних преимуществ, і, собственно, все, що ми зробимо, допоможе утримати, собственно, те, що тут. Ну, от. І ми дуже швидко зрозуміли,
Это было взаимодействие с сухопуткой, на самом деле, это была наша 28-я, что у них нет никакой оптики. И мы начали собирать деньги и покупать бинокли. И первая крылатая ракета была сбита, собственно, при помощи морского бинокля. Це взагалі як? Розкажи, дуже цікаво. Ну, смысл вопроса в том, что когда создавали ПЗРК, их никто не планировал ими сбивать крылатые ракеты. Ими планировали сбивать вертолеты, штурмовики и всякое такое. И крылатой ракете, когда расчет пытается ее сбить, ему всегда не хватает 1,5-2 секунды. И наша задача была дать им эти 1,5-2 секунды. И, собственно, при помощи морского бинокля технологии немножко шагнули вперед, и старый советский Б-830, он, в общем-то, ну, это сумрачный гений. Я по-другому не могу сказать. Он с желтыми стеклами. Типа в туман он видит лучше. Но туман у нас раз в неделю или раз в месяц, а утро и вечер каждый день. И современные бинокли имеют так называемое сине-зеленое сумеречное просветление, что позволяет увидеть эту ракету даже в сумерках на расстоянии хотя бы 800 там, метров. И, соответственно, выиграть те самые 2 секунды, которые нужны стрелку для поражения ракеты. И первое поражение состоялось в марте месяца 22 года. То есть как раз использовался наш бинокль и радиостанция Баофенг дешевле некуда, которая была у расчета. Ну, я знаю, по ви і нас тоді снабжали тими біноклями, і всі мобільні вогневі групи півдня України були забезпечені саме вашими біноклями. І моряки, і сухопутка. Я скажу більше, дивізіон ПВО 28-ї бригади, який отримав 10 біноклів, про них недавно був репортаж, і наші біноклі на місці. Вони використовуються, все. Їх стало менше, але как бы, вони використовуються. Добре, це було на початку 22-го року, да? 22-й рік. Потім, 23-й, 24-й, що? Чим займаєтесь? Є ППО, в першу чергу, тобто це система, яка дозволяє громадянам допомагати в відраженні повітряних атак. Тобто ті люди, які бачать або слышать над собою крилату ракету, можуть відправити рапорт о том, що вони це зробили при помощі приложення ЕППО на телефоні. А, собственно, ну, воєнні мають доступ к этим рапортам, там є достатньо сложна система, як це все обрабатывается, ну, не суть важно. Саме головне, що ракети часто движуться руслами рек, руслами лиманов, ну, они прижимаются к земле. Вот. И, соответственно, в эти моменты их может локатор когда-нибудь не видеть. То есть, ну, оно спряталось в русле реки. Их для этого делали, эти ракеты. То есть, эта технология была разработана в 80-х, и она была сделана для того, чтобы их прятать в руслах рек. И, соответственно, с вниманием рельефа местности. Да. И, соответственно, рапорты от гражданских, просто вот надо мной пролетела ракета. Они позволяют радиолокационной бригаде, например, даже которая там на несколько секунд потеряла эту ракету, она может воспользоваться, ага, все, она продолжает лететь по руслу. То есть им достаточно. Они отлично знают, что это, где это и когда оно увидится. Но такая помощь бывает не лишней. И вот там в том додатку есть функция в тебе летить или как-то? Да, в тебе летить появилось уже, ну, в прошлом году. То есть чем это корисно для споживачів, цивільних осіб? Это предупреждение о непосредственной опасности именно касательно шахедов крылатых ракет. То есть если они у тебя на районе, то есть Одесская область большая. Вот. Если они у тебя на районе, то тебе прилетает такое предупреждение о том, что, слушай, отойди от окна хотя бы. То есть, потому что большинство раненых от прилета шахедов и крылатых ракет, это, собственно, люди, которые получили в лицо стеклом, своим же домашним. То есть, ну, просто выйди в коридорчик, посиди две минутки. Ну, не две, но там, как получится. Добре. ЕППО, чудово.
І, до речі, зараз я знаю, там у вас ювілей по ЄППО, там більше, по-моєму, 600 тисяч користувачів по Україні. Так, звісно. Друзі, я хочу сказати вам про те, що ви також заходьте в додаток ЄППО, скачуйте його і користуйтеся. Це дуже-дуже... Ми можемо посилочку на загрузку приложення розмістити під, в описі відео. Обов'язково. В описі до цього відео буде додаток ЄППО. Так, добре, ЄППО є. Що ще? Прожектора. Вся Одеса сіяла. Раніше, як би, задача пораження шахеда, от низколітящого, вона, собственно, упиралась в те, що його треба підсвітити. И мы провели огромное количество испытаний, выбора прожектора оптимального. То есть можно купить прожектор там, за миллион денег, но это будет прожектор одного поста. У нас такая задача не стояла, нам нужно было подобрать минимально достаточную для работы и одновременно недорогую вещь. Ну, мы с этим справились, поставлено там больше... Я не знаю, там штук 350 этих прожекторов, то есть это где-то у нас. Це автомобільний прожектор, LED-прожектор, так? Да, это лазерно-светодиодный прожектор. Он позволяет осветить шахеда где-то на расстоянии до 900 метров. Угу. Этого достаточно для уверенной работы пулеметчика. Угу. Вот. И, ну, из ну, тепловизоры на ПЗРК. То есть, когда ракеты начали летать ночью, мы поняли, что так дело не пойдет, и начали большую программу вместе с фондом Притулы вот, по оснащению всех тепловизоров, всех труб повітряних сил, всех ПЗРК тепловизорами для работы ночью. До речі, я хотів би також сказати слова вдячності фонду Притули, що вони все ж таки погодилися, і ну, там більше, напевно, більше 1,5 мільйона євро потрачено було саме на ті тепловізори, і ви зробили до тих тепловізорів кріплення, да, так? Спеціальне кріплення, воно теж було не мгновенно, тобто було багато ітерацій, вот. Но в результаті вийшло дуже технологічна і вполне робоча штука, тобто збито якесь кількість крилатих ракет. Скільки, до речі? Ну, вам відомих випадків? Нам відомих 16. 16? Да. Тобто, якщо ракета коштує приблизно там, декілька мільйонів? Ну, да. Доларів? Ну, все равно, головне здесь стрілець-зенітник. І, собственно, именно для того, щоб у нього був определенний, как правильно сказать, настрел, да, то есть ПЗРК ты не постреляешь на учебных стрельбах. Мы сделали тренажер. Вот, который... самое цікаво зараз, друзі, самое цікаво. Мы хотели купить. Мы не думали, что мы его будем делать, но после того, когда мы поняли, что ни один из существующих тренажеров на тот момент в принципе не позволяет научить стрелка ночной работе по крылатой ракете, мы решили, ну, психанули и написали свой. Ну вот. А потом оказалось, что еще нужен тренажер Браунинга и ДШК. ДШК. Угу. И, собственно, это было дописано, и сейчас это достаточно мощная система, которая позволяет... 24/7, да? Да, 24/7 учиться, но основная идея ее в другом. Многие люди упираются в... Ну, чтобы это было очень похоже на настоящий пулемет или всякое такое. Да, высокогабаритный макет. Это не нужно, потому что стрелку достаточно научиться стрелять в воздушную цель, а у него оружие есть его настоящее. Определять точку прицеливания. Ну, самое главное – вот цель. Да, то есть все остальное, у него есть и пулемет, и ПЗРК. У нас приходил парень заниматься, он когда получил на ПЗРК тепловизор, он на своей позиции, он говорит, я 3 ночи провел просто с трубой на плече, я просто наизусть выучил все, что я могу увидеть тепловизор ночью. Наизусть. Все 360 градусов. И? То есть, вот, какие результаты? Ну, я пока не знаю, какой результат, но имеется в виду, что этот человек, он абсолютно точно понимал, зачем ему тренажер, что он тренирует, он отлично владеет самим оружием,
Но ему нужно именно отработать сценарий стрельбы ночью по крылатой ракете. Он достаточно сложен, но возможно. То есть пораженные ракеты не дадут соврать. Друзья, напевно, другий день. На одну грошну? Угу. А чё не на дві? Ух ты, ё-мо, шо так прямо тяжело? Ого. Так може пацак взяти? Ага, впереди сюда, да. Так. Ну да. Трохи він йде. Да. Говорю, слишком увлеклись лещами. Да? Надо доесть сырнички. Сырнички не доели? Вот такой красавец. Да. Ну, вот папа, да. Сейчас. Вот он. Его кто-то ел? Да. Может, он тут засыпался? Не, это щука его пыталась подъесть, когда он был помоложе. Андрей, расскажи мне, что ты думаешь про поводу тех лещей? Они очень красивые. Да? Да. Я не вижу смысла в них. Ну это ж не судак. Под футбольчик, смаколок, то, что трое. На чорного черв'я. Я так думав, що зараз буде клювати на черв'я лещ. Ну щось він хоче тільки грови або кукерівку. Ну, на черв'я клює плотва. Карась, що ли? Не знаю. Ого! На горох взял. На горох? А ну подержи. Я просто покажу размер этой рыбки. Вау. Вот это так дело. Друзья, это эксперимент с убийцей карася. Все для клёва. Закинул и буквально 5 секунд. Что-то там перепуталось или что? Где? Вот тут. Ну да. Щось є. Але, ви подивіться на ту. А що це? Що це? Хто це? Плотва. Це плотва така? Ні, це не плотва. Плотва. Друзі, напишіть в коментарях, що це за риба. Ти думаєш, рибець? Ні, це плотва. Ні, не рибець. Це плотва. По плавнику, ось три плавники. Чисто як плавник. Напишіть, що за тарань ми спіймали. Друзі, збільшив крючок. І прямо на гачок підсипив горошину. Крючок цей все для кльову наш, фірмовий, який тримає отак от горошину, бачите? 10 секунд і друга підряд вже спіймалася. Така красива рибка. Так. Що це у нас там? Опять пару секунд. Да. Ага. І опять на горошину. И опять на горошину. И опять на нашу убийцу карася. Хороший размерчик. Да, было бы чудово. Как бы капик был. Это прям вообще. Да? Ой. Сейчас берем. Почекай, не торопись. Нормально. Ядрит Мадрид. Ну это что, килограммовый, наверное, да? Ядрит. Вот это да. Вот она. Рыба моей мечты. Все для клёва, все клёво. Ох.
полтора. Майже, майже чобот. Розмір чобота. Бачите? Ой. Дивіться. На крючок на горошину. Ось. Горошина була. Просто бомба. Друзі, зустрів Леоніда, нашого підписника каналу «Все для кльово». Він місцевий, маяцький. І каже, що тут є ліщі з 2 кілограми, так? І де вони, кажи? На центрі ріки. На центрі ріки? Чим подальше, тим краще. Коротше, він каже, що треба зняти кормушку, так? Ну так. Да. І як можна далі туди кидати, так? Да? За бровком там він стоїть. Ага. Ну, по крайній мірі, коли було потепліше. Зараз він теж стоїть. Добре, знімаємо кормушку. І як можна далі? На пучок черв'я, так? Да? На пучок. Чим все, друзі, на пучок черв'я. Я дуже радий побачити Леоніда. Супер. До речі, у нього є свій магазин в маяках риболовний. Він відкритий о 6 годині ранку? Ні, в 7. В 7, так? Да? Погано. Я тільки хотів сказати, що всі одесити, які їдуть, але ж, якщо ви їдете після 7 години, купляєте все у Леоніда. У нього є, апариш є? Так, і черв'я. Є? Все є? Ну, все. Тож, якщо що, приїжджайте до нього. В маяках біля світофору, так? Да? З правої сторони, якщо їхати з Одеси. Так. Да. Бачите? Я тебе одразу рекламу зробив. Пробуй. Ну, все, плюс. Так, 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 так. Щось є. Тоньше, ніж хотілося б. Так, Андрій. Я не знаю, що. Во-во-во-во-во, що-то є, що-то є. Що-то там. Ах ти йолки. Забагрил, забагрил, смотри. Нічого було клівати. Да. Сорі, но у меня закрытый крючок. Это ж кто-то, блин, сумел его открыть. Не, ну это смешно, а? Вот зачем ты долбал мою приманку, а? Бывает. На всет. Никого не трогал. Так да. На все закрытый. Ай! Жди, братан, ты куда должен лететь? Да отправляй. Это не наш, это не наш размер. Ага. И не моя рыба. Но было весело. На всетный крючок закрытый. Блин. Как? Бывает. Бачите, який пучок опариша. Чудово. Хороша. На вбійцю карася. Ось така ось. На горох. Так, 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 так. О, ведет сюда. Кто там? Вау. Да, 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 да. Вот она. Таранечка хорошая. Друзі, я не спонукаю вас ловити на три гачка, але снасть дійсно уловисте. Дуже так. Така таранечка красива. На горошину. Да, такі. 10-літрове відро. Бачите як? Такий хороший. Так. Ти теж іди сюди.
Вот там судачочек невеличкий. Але вся рибка піде на засолку. Ох, який хороший, да? Друзі, ну на позитивній ноті ми завершуємо сьогоднішню риболовлю. Андрію, які у тебе враження, скажи мені, будь ласка. Лещей більше, ніж судаків. Так, і? Отличне настроєння. Ну, якщо б судаків було більше, ніж лещей, настроєння було б просто великолепне. Ну, в принципі, як зараз. Друзі, сьогодні у нас клював лещ, тарань дуже крупна така. Да. І Андрій спіймав одного хорошого. Одного судочка. Ну, такого. Ну, да. Хорошого. Як сказав наш підписник каналу Леонід, треба кидати, як ми гадали, на глибину. І тоді на пучок чорного черв'я ловиться лещ там плюс-мінус кілограм півтора. Але таких прямо ми не спіймали, але грам 700-800 у нас було. Клювали в основному на горох, на черв'я і на макуху. В принципі, оснастка саме краще сьогодні працювала чомусь. Ніколи на неї не ловив, але клювала сьогодні краще на убійцю карася. Як не странно. Ну, це був наш експеримент. Снасть, яку я особисто зв'язав, і вона є в нашому інтернет-магазині «Все для кльова». Тож, отакі у нас сьогодні результати. Я дуже дякую Андрію, що він ще приїхав з нами сьогодні був на риболовлі. Творчих успіхів в подальших справах технарів заради нашої спільної перемоги. Да. Друзі, залишайтеся з YouTube-каналом «Все для кльову». Підписуйтесь на наші соціальні мережі, YouTube-канал, Telegram-канал, Viber-спільноту. Ссылки всі будуть в описі цього відео. Всім удачі, всього найкращого. Будьте здорові та щасливі в нашій мирній Україні. Пока. Пока.